Кажуть, 90% успішного лікування у правильній діагностиці. Відсьогодні проблем у цьому напрямку буде менше, адже в Житомирській обласній лікарні відкрито медично-діагностичний центр «Експерт», обладнаний сучасними магніторезонансним томографом, ультразвуковим апаратом експертного рівня та комп'ютерним томографом фірми «Тошиба». Як зазначають медики, це поєднання в одному місці усієї необхідної діагностичної техніки. Ми вже дійшли до того рівня, що ми маємо хоч апаратуру таку, як мають на Заході апаратуру. З кожним десятиліттям зростає вірогідність онкопатології. І якби наші пацієнти, практично наш народ, жив без всяких перешкод до 70 років прожив, то практично кожного четвертого була б онкопатологія. Тому, по суті діла, ми надіємось на першу чергу це на онкоскринінг. На відкритті оновленого діагностичного центру серед інших були присутні голова Житомирської облдержадміністрації Сергій Рижук та представник фірми «Тошиба» в Україні Костянтин Гаєвський. Голова облдержадміністрації Сергій Рижук неодноразово наголосив, що дуже пишається наявністю в обласному центрі подібного рівня апаратури і впевнений, що важковиліковні хвороби, зокрема онкологічні захворювання, будуть діагностуватися на ранніх стадіях. Представник фірми «Тошиба» Костянтин Гаєвський зазначив, що встановлена діагностична апаратура має високу якість та відповідає світовим стандартам. В Україні ж, окрім Житомира, вона встановлена всього в 8 містах. Унікальність апаратури полягає в доскональному дослідженні. Так, комп'ютерний томограф дозволяє за півсекунди виконати 64 сканування організму товщиною всього 0,5 мм. А магніторезонансний томограф є незамінним для серцевих та судинних досліджень. Послуги діагностичного центру платні, проте досить помірні. Загалом від 100 до 650 гривень. Працюють в центрі висококваліфіковані лікарі-радіологи у тандемі з лікарями інших спеціальностей. То, что это находится на базе областной больницы, это помогает в первую очередь и врачам областной больницы, потому что здесь самые тяжелые пациенты, трудные диагностические случаи. И только при совместной работе, при грамотном тандеме врачей-радиологов, наших специалистов и врачей-клиницистов можно получить достоверную информацию о пациенте и уже выработать, что самое главное, эффективное лечение. Генеральний директор медичного діагностичного центру «Експерт» Володимир Ященко зазначив, що прийняте рішення про безкоштовне обстеження важких пацієнтів за направленням консиліуму лікарів обласної лікарні. Підготовлено угоду з департаментом управління охорони здоров'я облдержадміністрації про безкоштовне обстеження дітей з онкопатологією. Розробляється низка спеціальних програм для незахищених верств населення. Постійно діють знижки для пільгових категорій. Загалом для жителів області відкриття діагностичного центру з устаткуванням такого високотехнологічного рівня, широкого спектру застосування та ще й в приміщенні Житомирської обласної лікарні – це неабияка подія, адже сьогодні вже не потрібно їхати на діагностику до Києва. За телефоном 0412 437 515 або 067 411 0824 проводиться попередній запис на обстеження, а отже, є ще й можливість зекономити власний час.